і не шукає пари. Їй безліч літ, а серце в сповитку на тихий подих сонної отари жене вовчиця тінь свою хитку. Не хіть, а нехіть креслить довгі кола, не пристрасть розум розгорта петлю, мов настромилася душа, голодна й гола, не меч ржавий кінського щаблю. Зітхне трава, відпустить своє сім'я, в снігів лютневих вистеглу золу, зупинить біг і наїжачі тім'я, сховає слід в зотлілу ковилу, оглянеться і припаде на лапи, потягне носом, видихне в туман сумне виття, і буде ритма плакать в порожній степ, і висохлий лиман, в зірчасте небо, там за оболоки сховався місяць, наче вовчення, що все її молозиво й молоке, солодкий біль над вим'ям учення, заплющившись, провиє свою втому, звалялась втома, стерлась до дірок, до норища, до лігвища, додому зітхне ловецький, вчуючи курок, в розверсту вись, там, де летюча зграя, вершить весільний гін, весільний грай серед сузір'я дикого, ген з краю, припасть їй місце, вовчий буйний рай. Замовляння чорного місяця. Нині відпускаєш, м'я володарю чорноти, князю чорний місяцю, відчиняй небесні ворота, замкни з повним колом, коти свій жорен, мили своє борошно, товчи чорнокорінь, лови твої скінчились, князю небес половецький, білою рибою билася в сітях твоїх ловецьких, не твоя це дівочка, не твоя це панна, не тобі судилася зоря її рання, князю чорний місяцю, очі твої червені, серце моє спивають, що скулилось в мені. Дай, князю, випростатись, дай політати, згорни з нього тінь чорнокриву латату, не жени його босого гострими тернями, не плоди у нім туги причинної стеряної, не рви з нього князечку вовчого крику, не являй чорного вовкулачого лику. Князі, чорний місяць, нині відпускаєш я, сімома замками забирається тінь моя, сімома хрестами рука відхрещується, сімома поясами тіло підперезується. На хрещатій дорозі душа стоїть, через ліве плече на тебе глядить, чарів твоїх зрікається, до Божого порога докликається. Князю чорний місяцю, важкий твій жорен, все в мені переміряне, перевіяне, переоране, пересіяне, перепілкою серце падало, передумала, переплакала, пересилила, наче заполоч голку засилила, наче голку в ту кучку вколола. І зоря моя чорноголова враз засяяла, засвітилася, не твоя це дівочка, не твоя це панна, не тобі судилася зоря її рання. Ти від мене навік відступаєшся, на три долі вперед прощаєшся, не ходи під вікнами, не світи суботи, нині відпускаєшся, володарю чорноти.